правові та IT-проекти, бізнес-ідеї в сфері енергетики, екології, медицини та інклюзивні творчі програми. На стартап-фесті свої проекти презентували 33 підприємця. Время змінилося, економіка у нас, к сожалению, уже не та. І сьогодні я уверен, что именно с помощью вот этих людей, которые здесь находятся, у нас есть перспектива в ближайшие 10-15 лет этот отрезок пройти, добиться того, чтобы экономика опять заработала, и тогда, конечно же, будет процветать малый и средний бизнес. Організатори зазначають, Кубок міста за найкращий стартап дістався переможцям у двох категоріях – інноваційні та соціальні стартапи. Перше місце за інновацією у Дениса Скупого. Чоловік виготовляє ексклюзивні деталі для мототехніки. На реалізацію ливарного виробництва Денис отримав на конкурсі 60 тисяч гривень. Дуже дорогий проєкт. Вже вкладено більше мільйона гривень в цей проєкт за 3,5 роки. І треба ще мінімум 500 тисяч гривень. Ми націлені на весь світ. Вже на 5 континентах наші деталі їздять на мотоциклах. Ще один переможець, але вже у категорії соціальних стартапів – проєкт MedLED. Представник команди Олександр Бєліков пояснює, їхня ідея – це світлодіодна ковдра для лікування жовтянки новонароджених. На конкурсі проєкт у своїй групі також став першим та отримав з призового фонду 60 тисяч гривень. Справа в тому, що на сьогоднішній день в обласних лікарнях і в пологових будинках дуже старе обладнання. Або якщо нове, то воно там одиничне, воно коштовне. Я багатодітний батько і інженер з медичних приладів. І коли в мене в сім'ї сталися такі ситуації, жовтяниця, то я вирішив, ну чому там є проблеми, чому б їх не вирішити. Я спробував, воно почало працювати, комфорт для дитини підвищився, тобто ну, стали звертати уваги інші люди, звертатися, дай скористатися, попробувати. І зворотній зв'язок з'явився. Крім перших місць, у кожній категорії були також ті, хто посів другу та третю позицію. Їм теж дісталися грошові премії на суму 30 та 20 тисяч гривень. Усім іншим учасникам вручили дипломи фіналістів. Ілона Скида, Дмитро Драгунов, телеканал Z.